Збірна України – одна на всіх. Вони відкинули давню ворожнечу і стали пліч-опліч не заради футболу, заради єдиної країни. Вперше в історії ультрас Дніпра та Шахтаря, які мають довгу історію конфліктів, напередодні футбольного матчу двох команд пройшлися спільним маршем центральними вулицями Дніпропетровська. На площі Героїв Майдану, незважаючи на дощ та холод, напередодні матчу зібралось більше 300 чоловік. Вболівальники Шахтаря та Дніпра вийшли в цей день разом, відкинув багаторічні суперечки, аби показати, що Україна єдина. Ми сусідні області, у нас різні ситуації. Це актуально для нашої країни, це больна тема. Донецькі парні теж тут, які збираються, вони теж виступають за єдину Україну. Це важливо, ми хочемо привлечь до цього увагу і показати, що многие поддерживают как бы единство Украины, Донецк, Днепропетровск. Мы стараемся от себя как бы сделать все, что в наших силах. Подібну акцію фанати проводять вперше. Крокували до самого стадіону Дніпро-Арена. Фанати Шахтаря завітали до Дніпропетровська з інших міст, аби пройтися разом із суперниками і довести, що Україна в першу чергу одна для всіх. І вболівання за різні команди не привід ворогувати. Приїхали ми з Доброполя Донецької області, спеціально ваш город, зборна України одна для всіх, так само фанати Шахтера і Дніпра. Сьогодні зібралися на площаді, об'єднуємося. Ну, може бути, кому-то не подобається, але ми пройдемо колони, як положено, і як все время все робили і до нас, і з нами, і ми робимо. І після нас, я думаю, що ми будемо так робити. І буде все нормально. Хода прийшла мирно. Люди вигукували лозунги обох футбольних клубів, а також знайомі всьому народу слава України. До ультрас в процесі приєднувались і пересічні городяни. Навіть ті, хто ніколи не дивився футбольних матчів. Тож можна сказати, що головну мету хода виконала. Фанати на власному прикладі довели, що Україна єдина. Аліна Цибульник, Володимир Позняк, новини 9 каналу.